Стріляти у сусіда і думати, що у тебе ніколи не прилетить у відповідь, це надзвичайно наївно. І вже понад рік Росія веде агресивну війну проти нашої держави. І коли стало трохи гучніше, ніж зазвичай на Білгородщині, виявилося, що в жодне бомбосховище потрапити просто неможливо, бо вони не обладнані і закриті на амбарний замок. Давайте далі подивимось невеличкий фрагмент. Того бомбоубежища нет. Два бомбоубежища в доме, два подвала. И не можем ни в один зайти. Да что ж это такое, а? Иванова, это же не отсюда. Чекайте, росіяни, а що сталося? А що, щось сталося хіба? Ми не розуміємо, ми не знаємо. Зрозуміло, що це щойно була саркастична фраза, тому що росіяни так само реагували на початку повномасштабного вторгнення, коли Росія бомбила українські міста і теж нас питали, а що случилось і так далі і тому подібне. І реагували на це так, що ніби так і треба. А зараз війна, точніше так звана спеціальна воєнна операція на території їхньої країни. І бачите, бумеранг працює. І ще як працює. І це при тому помітьте, що масштаби були надзвичайно іншими. Коли на Київ летить більше там 50, як точно, гелікоптерів, в нашому повітряному просторі так чи інакше, але на територію залітають російські винищувачі, летять ракети, і це все вибухає водночас під залпи градів, танків і тому подібне. Ну, це інші масштаби. Але, знову ж таки, тут є свідчення того, наскільки готова була Російська Федерація до цього. Вони навіть не попереджали, я впевнений, там якось своє населення, і вони не були готові, що ось росіяни прийдуть визволяти Росію, якби це не звучало, але ось якось так це спостерігається. Оця ситуація, ну і певна річ корупція. Безумовно, корупція, бо всі гроші, які виділялися, вони певна річ розкрадалися. І ця жіночка, вибачте, ну не можемо дати послухати її пряму мову, бо ми все ж таки телебачення і там таке в ефірі якось показувати недоречно абсолютно, але там в дужках вам написали, що там говорить, там оцінює там роботу влади. Там чи якось на губернатора так говорила, м'яко кажучи, не дуже хорошими словами. Я не знаю, от наскільки це сколихне взагалі російське суспільство, так, і воно здається, почне ні. думати, тому що вибухи на Білгородщині і на інших територіях були і раніше. Нічого практично не відбувалося в якісь зміни в їх головах, в їх думках. А наскільки зараз це повпливає на них, будемо бачити. Лише спостерігаємо. Повпливає в прикордонних областях. Найбільше в Білгороді, зрозуміло, і то, мені здається, це хіба там безпосередньо в Білгороді щось почнеться. Оте, що зараз, це ж локальне якесь заворушення. Це там 2, 3, 4, 5, ну, 6 населених пунктів максимум. Там певна річ тривожна. В інших, ну ще в Білгороді і загалом в області, можливо. Все, що далі, росіянам буде так само байдуже на своїх співгромадян. Як я і майже впевнений. Зараз на прикордоння байдуже, абсолютно. Це зрозуміло, якби. Йому просто визнати те, що ось вони допустили прорив російського кордону, ну як це так? Так, але чому прорив? Росіяни повернулися додому, що не так? Ну, все законно, якби. Тут вони там не пересікали кордон, в них є паспорти там Російської Федерації. Вони вдома. Ну, вони вдома. Те, що вони не погоджуються з путінським режимом, ну, вибачте, це вже інше питання. Тут, якби, є нюансик. Ну, є нюансик. Ну, що з цим поробити? Максимально тривожні новини. Скабєєва тремтячим голосом розповіла про те, що відбувається на Білгородщині. Вона заявила, що ворожі ДРГ начебто застосували не лише БПЛА, але й танк. Давайте послухаємо. З обеих сторон привлечена воєнна техніка. Возможно, зі сторони України в диверсионные атаки приймають участие танк. Опять-таки говорю, возможно, потому что новостей, сообщений много, но верифицированных Министерством обороны Российской Федерации данных до сих пор нет. Мы давайте с вами дождемся, чтобы быть точнее и не сеять панику. В небе замечены несколько БПЛА и с одной стороны, и с другой, с российской, с вражеской в том числе.
работает система ПВО. Еще раз повторю, информация появляется в интернете. В интернете же появляются первые видеокадры, но мы ждем информации от Минобороны. Так, паніка у Скабєєвої посилюється, і ми хочемо сказати більше, що не тільки техніка поблизу там військкоматів і взагалі на території населених пунктів в Білоруській області, але ще РДК вдалося захопити, затрофеїти російські БМП від ФСБ. От вони затрофеїли цю техніку, і так само вже беруть. Росіяни беруть в полон росіян. Це, звісно, дивно звучить, але так воно і є. Та ні, ну дивись, з іншого боку, наші сили оборони ж брали у полон тих, хто з так званих ЛДНР. Ну так. По суті, це громадяни України, ну принаймні були ними колись раніше. Тому так, ось такі ситуації теж трапляються, на жаль. І зовсім нещодавно ми з тобою говорили, що чоловік з Полтавщини чи звідки був помічений, був взятий в полон. ЛНР чи ДНР, він десь, там був просто ну, десь там, так, але тим не менш, це чоловік з Полтавщини. І от мені дуже цікаво, він в полоні, що тепер буде з ним? Його ж, мабуть, судитимуть як зрадника України. Ну, це вже такі юридичні історія, моменти, так. Певна річ. Просто він нам як обмінний фонд, ну, типу, його захочуть поміняти, та сумніваюсь. Ну, він не потрібен Російській Федерації, російській стороні, так точно. І ось зараз юридично що з цим робити, ну, власне, це вже інше питання. Я думаю, з цим наша сторона буде розбиратися. Напередодні у центрі Москви запустили прапор Легіону Свободи Росії. Так звана СВО йде за планом, і схоже, що революційний дух все ближче підкрадається до кремлівських стін. Ось таку картину могли спостерігати, зокрема, в Москві. Я думаю, це досить таки символічно в день якраз таки прориву силами РДК і Легіону Свободи Росії, саме російського кордону, на цій ділянці. І в Москві дали про себе знати. Таке відлуння, знаєш, ось цих подій пішло, і навіть до російської столиці. Ну, подивимося, яких масштабів воно може досягнути. Так, ну дійсно, безпілотники літають, прапор Свободної Росії теж полетів на повітряних кульках. І от щойно з'явилося відео, додатково, що бійці Легіону та РДК залишили пам'ятні написи на стіні почесних відвідувачів в Білгородській області, і там вони зробили напис «Привіт із Бахмута». Тобто такий от привіт передали, і щоб там на Росії не забували, що у нас тут йдуть бойові дії, і що причиною цих бойових дій є саме росіяни і ті, хто йдуть на територію нашої країни. Тому не чекали, але біда прийшла, звідки так росіяни її не чекали. Повітряна тривога, черга на евакуацію з міст, і ми сподіваємося, що далі так воно і буде. Бачимо це не в Білоруській області, але й віримо, що таке буде і в Криму, і на сході нашої країни, але евакуація буде із військових Російської Федерації в чорних пакетах. Симоньян оголосила війну голові ГУР Буданову. Що вона сказала на пропагандистському телебаченні, почуємо далі. Моя телевизионная карьера на федеральном канале началась, по большому счету, с моей работы по освещению суда над полковником Будановым. Помните, была такая история, полковник Буданов убил чеченскую девушку, его за это осудили. Как бы мне хотелось, чтобы моя карьера, которая началась с суда над Будановым, и закончилась бы судом над Будановым. Тогда я с совершенно чистой совестью смогу удалиться, вернуться в мой любимый Краснодарский край и писать книги, о чем я давно мечтаю, но пока вот нельзя. Я не слухав, вибачте, я дивився на її абсолютно несмак в плані мейку. Це вже інше, Андрій. Це вже особисте, погляд на дівчат, але... так, це особисте. Але те, що вона говорить, ну, це свідченням того, що вони на тлі поразок і на тлі перенесення
практично війни на їх території, вони починають десь звертатися до історичних даних, які були раніше, і ну, прямо кажучи, відкопувати якісь, умовно кажучи, фактаж або ще якісь сторінки з біографії представників ГУР, там, президента, тому що їм немає чого розповісти, немає чого модувати. Я не пригадую, ось такі дані так, були. Ну, це якісь... Ми на російське телебачення зважаємо, дивимося, але реагуємо так, з насмішкою, як завжди. І розуміємо, все те, що там лунає, це неправда. Хоча іноді навіть там звучить і правда, якби це дивно не звучало, про те, що нам постачання озброєння йде, і Росії буде непереливки. А Росії непереливки буде так точно вже незабаром. Те, що не вже незабаром, а вже так і є. Це були усі вісті з болот. Все те, що зараз відбувається на Росії, ви побачили. Далі ми будемо більше спілкуватися з нашим наступним гостем.